І знову я вас вітаю з магазину зброї «Прапорщик» на Січових стрільці 81 в Києві. І, як обіцяв, ось такі от гвинтівки 22 ЛР в тактичному варіанті. Тобто тут зроблена довга цівка, землок, імітацію. Ну, я думаю, тут можна щось і прикрутити на цей емлок, але вона із полімера. І зверху на ласточку встановлено і прикручено чотирма гвинтами прямо в коробку планочка Пікатіні вже 21 мм. Стандартно, тобто можна якийсь коліматор сюди поставити і так далі. Вірніше, його і треба ставити, тому що, як бачите, немає прицільних стандартних, які були на попередній версії. Але тут доволі цікаво, тут є гаєчка, яку можна скрутити. І тут цікава, яка різьба, схожа на одну другу на 28, як на мілкашці, можливо і ні. Росі Ріо Браво називається. Цей, можна так сказати, тактичний карабін, доволі цікавий. Ну, полімерна приклад, полімерна цівка, ствол коротший, здається, на 2 дюйма, ніж в попередній версії, і магазин коротший. Я в попередній версії казав десь на 20 набоїв, ну, кажуть, 15 поміщається. Відповідно, тут десь 12, можливо, буде патронів. Хоча тут, можливо, навіть ще, коротше, магазин, тут, можливо, взагалі 10. Ну і зверніть увагу, що збільшена спускова скоба, паракордом обмотана, теж зроблено по аналогії, як того ж всі пам'ятаєте, спеціальний дробовик там такий був термінатора з великою скобою, але це скоба там, ну, знаєте, можна прокрутити на руці, щоб пальці собі не поламав. Я не буду зараз нічого крутити, просто як варіант. А взагалі ці гвинтівки, вони, скоріш за все, йдуть як тренувальні, хоча і собі для фанової стрільби, як я сказав, тут, до речі, цівка така тоненька, можна більший хват зробити довший, ніж був попередньої гвинтівки. І таким чином можна стріляти. До речі, нагадую, що в повністю закритому варіанті з затвором не можна спускати курок, тому що розбивається ударник, наклеп виходить на самому торці затвора, тому не треба таке робити. Наче ще і запирання якесь є спеціальне, ну, щоб затвор назад не полетів під час пострілу. А як трошки так відкрити затвор, можна і спустити курок отаким чином, потім дозакрити. Або варіант, як на класичних револьверах, тобто притримуючи курок, натискаємо на спуск і акуратненько його відпускаємо. Варіанти: кілька заїхало в пісочному кольорі, олівдрап так званий, чи болотний, там хакі, хто як хоче називає, і варіант чорний. Коробки всюди чорні, такий напівглянець, напівматовий варіант. Штука цікава. Треба, мабуть, спробувати у хлопців попросити постріляти з такої штуки, взяти. Так що, якщо вам цікаво постріляти з таких карабінів, пишіть в коментарях свої. Я думаю, що хлопці з прапорщика читають, і як буде багато коментарів з проханням постріляти, я думаю, що дадуть. Хомут, який тримає магазин із стволом пластиковий, на жаль, теж антапка на прикладі пластикова. Гайка, до речі, скоріш за все, алюмінієва, не сталева. І я в минулому варіанті не сказав, що схоже, що не лейнер, а все-таки ствол товстий. Зверніть увагу, тут він йде тоньше, а тут до патроника він йде на конус, він розходиться, і це реально класно, тому що повністю сталевий ствол, це дуже і дуже гарно. Тобто для живучості такого карабіна це тільки плюс. І, до речі, ціна, здається, в рази майже, до речі, на 7 тисяч дешевший пластик, ніж дерево. Так от. Я ще думав, що там пластик, а пластик, ну, реально видно, тут більш так під сучасність заточено. Але більша скоба, вона дає більший люфт для ходу руки. Тобто ви відпускаєте спусковий гачок, і рука у вас іде далеко. Можна трошки прищемити. Ну, це треба приловчитися. Я думаю, що
буде все нормально. В такому варіанті. Так що такий от карабін? Карабін. Чому я карабіни кажу? Зараз карабіни це, ну. А, короткий ствол, до речі, то була гвинтівка з довшим стволом, а це, коротше, зазвичай називають карабіни. Так що, в принципі, правильно сказав. Все, дякую за увагу. Кому цікаво і хоче отримати знижку, звертайтесь до мене в Телеграмі чи особисті, де мене знайдете в якійсь соцмережі, і в магазині вам знижечку дадуть більшу, ніж дає сам магазин, нагадую. Зараз не буду про це розповсюджуватись, тому що деякі правила помінялись, тому спочатку до мене звертаєтеся, а потім я вас перенаправлю, куди треба. Все, дякую за увагу, бувайте.